За квітень рівняни отримають платіжки на газ з підвищеною платою за блакитне паливо. Про це повідомили у Рівнегазі. Хоч газовики заспокоюють, що зростання ціни незначне і суттєво не вдарить по кишенях українців. Зміни тарифу відбулися в бік збільшення на 1,1% від попереднього тарифу. Тобто це не є суттєво, в гривнях це 7,8 копійки. Таке зростання виникло у зв'язку із затвердженням торгових націнок у постанові Кабміну за номером 187 від 22 березня цього року, розповіли у Рівнегазі. Згідно положення, яке затверджено в цій постанові, постачальниками спеціальними обов'язками є НАК «Нафтогаз України» як оптовий продавець природного газу і ТОВ «Рівнегазбуд» як вже постачальник природного газу вже безпосередньо споживачу. Між тим, ціна газу для побутових споживачів за 1000 метрів кубічних складає 6967 гривень. Більша частка з цих грошей – вартість газу від «Нафтогаз України», а це 71%. Податок на додану вартість складає 17%, розподіл на транспортування – ще 10%. Натомість постачання від товариства «Рівнегаз» збут складає всього лиш 2% від загальної суми. Більше інформації споживачі можуть дізнатися на сайті ПАТ «Рівнегаз». Наталія Демедюк, Іван Комар у ритмі подій.